Вітаю, як завжди у цій порі новини на відкритому у студії Юлія Демченко. І про події вівторка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. У Дніпрі оновили центр денного перебування ВІЛ-інфікованих дітей та молоді. ФОПи перемогли. Верховна Рада відтермінувала обов'язкові касові апарати та кешбек для малих підприємців. На Дніпропетровщині триває будівництво Решетилівської траси. Наразі на автошляху національного значення зводять дворівнову транспортну розв'язку. Замість гаджету – книга. У Дніпрі українська письменниця Лариса Ніцой навчала батьків, як прищепити дітям любов до читання. І тепер про це та інше більш детально. Плюс 870 – стільки нових випадків коронавірусу на Дніпропетровщині за останню добу. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше інфікованих у Дніпрі – майже 400, а в цілому, зазначають фахівці, захворюваність у регіоні лише за останні два тижні зросла на 27%. Тому незабаром збираються відкрити ще три госпітальні бази для хворих на ковід. У Дніпропетровській області готові для прийому пацієнтів з ковід 19, в 29 закладах, відповідно, 4733 ліжка, це відповідно на 4733 пацієнта. Поширення, локалізацію, ліквідацію спалахів епідемії та пандемії коронавірусної хвороби. В обласному бюджеті передбачено понад 200 мільйонів гривень. За даними МОЗ, крім Дніпропетровщини, в коронавірусних антилідерах – Київська, Одеська, Львівська області та столиця. З початку пандемії коронавірус підтвердили майже 700,5 тисяч українців. Понад 355 тисяч вже одужали. Локдауну бути, про це повідомив секретар РНБО Олексій Данілов. За його словами, відкритим залишається питання, коли саме – або у грудні, або в січні. Наразі тривають дискусії зі спеціалістами. На порозі нової пандемії у Всесвітній організації охорони здоров'я кажуть, через неконтрольований прийом антибіотиків може розпочатися нова пандемія. Лише в Україні, за даними МОЗ, ці препарати стали вживати у 3,5 рази більше порівняння з 2019 роком. Масовий прийом антибіотиків без рекомендацій лікаря може призвести до того, що мікроорганізми набудуть стійкості до медикаментів. Дніпропетровська обласна дитяча лікарня потребує допомоги. Там зламався автоклав. Це апарат для стерилізації медичного матеріалу – від бинтів та марлевих серветок до інструментів. У медзакладі, кажуть, є ще два подібні, однак і вони у поганому стані. Ремонт одного апарату обійдеться лікарні у понад 150 тисяч гривень. У той час, як новий коштуватиме понад мільйон. Аби зібрати кошти, благодійники влаштують онлайн-ярмарок. Если у нас не будет работать, собственно, стерилизационное отделение, если мы будем работать, ну, скажем так, на аутсорсе, мы не сможем достаточное количество обеспечить стерильные расходки и, соответственно, придется уменьшать количество больных, которые одномоментно находятся в стационаре. Ну, вы понимаете, что это в современных условиях это недопустимо. Ярмарка будет проходить у нас в городе Днепр сначала онлайн, потом, если не будет строгого карантина, мы будем проводить ее на улице, как бы подключается много спонсоров, как бы людей, которые будут что-то продавать, как бы им, и на эти собранные деньги они будут отдавать там 20%, и мы закупим или оборудование, или ремонт будет. 1 грудня щорічно відзначається Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Серед європейських країн Україна посідає одне з перших місць за поширенням хвороби. Тому лікарі вкотре нагадують бути обачними, використовувати контрацепцію та слідкувати за тим, як в салонах краси стерилізують інструменти. Ножиці, голки для ін'єкцій, пірсингу або тату можуть стати причиною зараження. Зробити тест у Дніпрі можна в міському СНІД-центрі на базі 21-ї лікарні та в центрі соціально значущих хвороб. Також по місту існують кабінети довіри, можна звернутися у кабінети довіри. І на даний момент дуже широко у нас тестують сімейні лікарі. Тобто навіть до сімейного лікаря можна прийти, він зробить теж швидкі тести.
Облаштували кабінет психолога, кімнату психоемоційного розвантаження та зробили новий санвузол. У Дніпрі капітально оновили центр денного перебування для ВІЛ-інфікованих дітей та молоді. Кажуть, заклад потребував ремонту давно. Тепер є можливість комфортно розмістити більше дітлахів. Новий центр бачила наша Вікторія Вахрушина. Символічно у день боротьби з ВІЛ та СНІДом у Дніпрі свої двері відчинив оновлений центр денного перебування для ВІЛ-інфікованої молоді. До 35 років вони можуть отримати соціальні послуги від кваліфікованих спеціалістів – педагогів, соціальних фахівців, практичних психологів та медиків. Головне, тут допомагають дітям усвідомити та прийняти свій статус. Ми допомагаємо дітям усвідомити, що це не вирок, що з цим потрібно жити. І вчимо, як з цим жити, що можна бути здоровим і можна бути щасливим. І виростити так, щоб адаптуватися з цим діагнозом до нашого життя. Центр денного перебування працює у Дніпрі вже 13 років. За цей час, кажуть співробітники, надали майже 1000 різних соціальних послуг та виховали ціле покоління дітей, що адаптувалися до життя. Однак заклад вже давно потребував розширення та капремонту. Тепер на 200 квадратних метрів колишнього підвального приміщення знаходиться ще кабінет психолога та кімната психоемоційного розвантаження. Ремонт був дуже необхідний, тому що дуже тісно було працювати. Це відчувалося особливо під час свят, коли приходить дуже велика кількість дітей та батьків, і навіть ми не мали змогу їх усіх розмістити от в цьому приміщенні. Про центр недужі можуть дізнатися більше в 21-й інфекційній лікарні, адже саме тут всі ВІЛ-інфіковані діти стоять на обліку та проходять лікування. У департаменті соцполітики Дніпровської міськради кажуть, оновлене приміщення центру дасть змогу одночасно приймати більшу кількість дітей та допомагати їм адаптуватися. Це дуже великий крок, розвиток саме цього закладу. І ми будемо намагатися привернути не тільки увагу громадських організацій, але і пересічного громадянина для того, щоб всі знали, що в нашому місті є такий заклад. А я хочу зазначити, що таких закладів по всій Україні п'ять. Наразі центр відвідує 63 дитини до 18 років та 22 до 35 років. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Збив на зебрі. Зранку на вулиці Театральна сталося ДТП. Водій ВАЗа не пригальмував перед зеброю і наїхав на пішохода. За інформацією правоохоронців, останній також порушив правила дорожнього руху і йшов на червоний. Постраждалого доправили в міську лікарню номер 16. У нього черепно-мозкова травма, поламані ребра та численні гематоми. Наразі чоловік на обстеженні в лікарні імені Мечникова. У Дніпрі сьогодні попрощалися із відомим журналістом, публіцистом і письменником Володимиром Луценком. Чоловік помер на 79-му році життя від коронавірусу. Тривалий час він очолював Дніпропетровську обласну організацію Національної спілки письменників України. В останній шлях метра журналістики провели його рідні, друзі та колеги. Володимир Антонович ще до того ж відомий журналіст. Він багато років працював у газетах, працював головним редактором Дніпропетровського обласного телебачення. І як письменник він відомий, більше як гуморист і сатирик. Його пародії, його гуморески відомі всій Україні. Життя своє він провів все время публічна людина, був головою обласного радіо, головою спілки письменників і залишив після себе гарні спомини і дорога така творча, і його люди довго ще будуть пам'ятати. Двадцять 9 років тому українці обрали незалежність. 1 грудня 1991 року відбувся загальнонаціональний референдум. На ньому 90% українців вирішили жити в незалежній державі. Одночасно з референдумом у цей день відбулися перші в історії незалежної України вибори президента, на яких переміг Леонід Кравчук. Він набрав 61% голосів виборців.
Розв'язка у два рівні. На Решетилівській трасі тривають роботи. Наразі на автошляху національного значення будують дворівневу транспортну розв'язку та зводять міст над каналом Дніпро-Донбас. Довжина траси на Дніпропетровщині буде 58 кілометрів. Дорога має з'єднати Дніпро і Київ. На великому будівництві побувала наша Марія Трибушенко. На автошляху національного значення Н-31 продовжуються роботи. Будівельники працюють на декількох ділянках одночасно. Наразі будують дворівневу транспортну розв'язку та зводять міст над каналом Дніпро-Донбас. Зараз ми знаходимося на трасі Н-31, це нове будівництво. Зараз у нас будується транспортна розв'язка двох рівнів. Вона з'єднає трасу Н-31 і трасу Т-04-12. Це територіальна дорога. Для того, щоб було безпечний під'їзд на трасу Н-31, саме ми вирішили таке питання, щоб зробити транспортну розв'язку в двох рівнях. Шляхопровід – понад 1,5 кілометри, завширшки – 6 метрів. Його облаштують освітленням, бар'єрною огорожею та світловідбивачами. Через те, що є вимоги до швидкісного режиму автомобілів, які рухаються по дорозі першої категорії, і різко якби звертати, є некомфортним для водія. Тому проєктуються розв'язки саме в двох або більше рівнях для забезпечення безпеки дорожнього руху і зручності для автомобілів і для автоводіїв. Будівництво триває цілодобово. На об'єкті працюють 8 одиниць техніки та зо 2 десятки дорожників. Виконано буріння і влаштування 60 паль шляхопроводу. Зараз виконується влаштування розсерків. Монтаж стійок, опор, влаштування монтаж прогонових будов. Наразі це вже друга дворівнева транспортна розв'язка на автомагістралі Дніпро-Кобиляки-Решетилівка. Планують звести ще 4. Довжина траси на Дніпропетровщині – майже 60 кілометрів. Наразі зведена вже половина автошляху. Марія Трибушенко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Верховна Рада скасувала обов'язкові касові апарати та кешбек для підприємців. Тотальну фіскалізацію, яку мали вести вже через місяць, відтермінували на рік – до січня 2022 року. Раніше Верховна Рада не змогла надати бізнесменам таку паузу. Тоді за це проголосували лише 17 нардепів. Тож малі підприємці проводили акції протесту по всій Україні. У жовтні вони перекривали дороги, дніпровські бізнесмени тоді паралізували рух на Криворізькій трасі. Протестували ФОПи і сьогодні у Києві. За відтермінування касових апаратів та скасування кешбеку забули 319 народних обранців. Новітні обладнання та інноваційні методики у Криворізькому педагогічному університеті облаштували науково-навчальні лабораторії для фізичних, екологічних та біологічних досліджень. Там встановили оптичні та фонометричні прилади та єдиний у місті аналізатор токсичних елементів у воді та повітрі. У нових лабораторіях проводитимуть заняття не лише для студентів, а й для школярів, які навчаються у Малій академії наук України. Квартальні звіти, нова пожежна частина та екологічна програма. У Кам'янському пройшла чергова сесія міськради. На ній виділили кошти на будівництво нового спорткомплексу на проспекті Перемоги. Відвели землю на будівництво нової пожежно-рятувальної частини. Її зведуть на лівому березі міста. Крім того, внесли зміни до екологічної програми. Тепер містом пересуватимуться 5 станцій екомоніторингу, які в режимі реального часу вимірюватимуть якість повітря. Враховуючи, що ми правослове місто, дуже важливо, щоб це була ліцензована. І тому ця передвижна лабораторія, вона має всі сертифікати. І це буде робота вже по дослідженню викидів, які є в повітря на підприємствах. Перший відвідувач. Посол ЄС в Україні Маті Масікас зустрівся з очільником Дніпра Борисом Філатовим та відвідав новий музей історії міста. Про це повідомили у Дніпровській міськраді. Посол – історик, тож експозиції його неабияк зацікавили. У музеї історії Дніпра з березня назбирали понад 3 тисячі предметів, пов'язаних з історією міста. Частину артефактів отримали під час розкопок Лазаревської церкви у Севастопольському парку. Це, зокрема, речі, пов'язані з Олександром Полем. Суттєву частину колекції зібрали дніпряни. Наразі усі 5 залів музею вже готові. Їх відкриють, коли послаблять карантин.
На проспекті Слобожанському готуються реконструювати сквер. За проєктом здорові дерева збережуть, а аварійні видалять. Замість них висадять понад 240 саджанців сакур, кленів, платанів, ялин, а також понад 8 тисяч різних кущів. Так на площі майже 2 гектари з'явиться зелений оазис, який має стати окрасою Слобожанського проспекту та ще одним популярним місцем відпочинку городян. Замість старих дерев, які є частково фаутними, частково аварійними, будуть висаджені нові дерева досить цікавих видів та сортів. Десь приблизно в півтора рази більше дерев буде висаджено, ніж буде видалено. В тому числі дуже цікаві види дерев, такі як сакури, які вже стають в Дніпрі традиційними. Ну, живу більше 35 років, тут був значально хороший сквер, коли тут 35 років назад. Зараз вже все старе, дерев'я старі, зробили просто, ну, зробили нормально, дітям куди піти погуляти можна. Ну, ми ще тут з дітьми гуляли, маленькі були, ну, вже, звісно, все таке неухожене. Ну, ще сподіваємося, буде все добре. Обігріють та нагодують. З приходом холодів у безхатченків з'явилася проблема з теплим місцем для ночівлі. Задля того, аби полегшити пошуки та надати допомогу, у Дніпрі створили соціальний патруль. Як і коли він працює – у наступному сюжеті. Ось так не зовсім дружелюбно безхатченки зустрічають соцпрацівників та фельдшерку міського центру соціальної допомоги, які пропонують їм свою поміч. З приходом холодів бездомним не солодко. До пошуків їжі додається й проблема з пошуком теплого нічлігу. Руку допомоги простягає соціальний патруль. Шершелева, моя любов, це пан Віктор. Він мешкає на вулиці вже кілька років. Як став безхатченком, не розповідає. Але, каже, нинішнє життя йому до вподоби. Нічого змінювати не планує. В карман не лізу. Я ніколи не краду. Я тут сиджу. Знаєте, мені люди дають там. Той гривні, той 50 копійок, той 5 рублів. Знаєте, я за що все живу, так. Щотижня соцпатруль у супроводі дільничого виїжджає в рейди. Безпритульним пропонують прийти в міський центр соціальної допомоги, де можна помитися, переночувати і отримати меддопомогу. Вдається поговорити з кількома десятками безпритульних. Однак за допомогою до центру звертаються одиниці. Більшість з них не має документів. Ми допомагаємо в восстановлении документов, даем им рекомендации, даем направления. Если необходимо, где-то крайне сложные ситуации, социальный работник выезжает с ними. Пані Оксана – фельдшерка соціального центру. Додає, найголовніша перепона до повернення безпритульних до нормального життя – це алкоголь, наркотики та відсутність бажання щось змінювати. Дуже тяжело говорити кого-то з вулиці прийти. Всі бояться. Всі бояться, бояться того, що це буде якесь рабство, що це будуть якісь фізичні воздействия на них. Может, люди прошли через такое, ну, учитывая, что это городская программа, это городской центр, это все на уровне, это все оплачиваемо бюджетом города, поэтому у нас это все только для блага людей. Якщо ви знаєте людей, яким потрібна допомога, звертайтеся до міського центру соціальної допомоги за телефоном 056 785 64 63. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі відібрали переможців 5-го етапу проєкту бюджету участі. Цьогоріч змагалися 543 претенденти, а перемогу здобули лише 152. Для втілення їхніх ініціатив міська влада виділила 48 мільйонів гривень, які проєкти втілять у 2021 році. Далі у сюжеті. У Дніпрі підбили підсумки 5-го етапу проєкту бюджету участі. Цьогоріч свої заявки подали понад 5 сотень учасників. Найкращих з них обирали онлайн. Юлія – авторка 6 проєктів-переможців. Усі вони спрямовані на благоустрій житлового масиву «Сокіл». Один із цих проєктів – великий, муніципальний, на суму 1 мільйон гривень. Це благоустройство на бульварі Слави, благоустройство території і приведення в порядок зелених зон. А також ще є у нас 5 проєктів, які по 200 тисяч, теж всі із категорії муніципальної. Цього року мешканці житлового масиву реалізували вже 8 проєктів майже на 2,5 мільйони гривень. Один з них – майданчик для катання на скейтбордах, роликах та велосипедах для малечі.
Здобув перемогу і 19-річний Гліб. Разом з друзями хоче реконструювати бібліотеку. Там вже облаштували сучасною технікою та меблями дві зали. Нині оновлення чекає зала третя. Ми хотіли реставрувати приміщення бібліотеки, зробити його більш комфортним для наших посетителей, зробити більш якісним роботу нашої бібліотеки, а також додати нові функції в роботу наших залів. Цього року бажаючих взяти участь у проєкті було більше, тож і бюджет програми зріс до 48 мільйонів. У міськраді кажуть, така ініціатива допомагає взаємодіяти владі з мешканцями та краще зрозуміти їхні потреби. Проєкт можна завантажити на платформі «Громадський проєкт». Треба описати його мету, що ти хочеш реалізувати, можливо, додати якісь ескізи свого проєкту, розрахувати обов'язково кошторис, завантажити кошторис, декілька документів, підтверджуючих твою особистість, і пару кліків, і ти заповнюєш анкету на платформі «Громадський проєкт», і твій проєкт поданий. Програму бюджету участі започаткували ще у 2017 році. За цей час дніпряни подали понад 2300 проєктів. Майже 490 з них перемогли. Проєкт бюджету участі у Дніпрі проводитимуть надалі. Марія Требушенко, Сергій Язовських, Олександр Вернигоров. Open News, телеканал «Відкритий». Сучасні картини та незвичні предмети інтер'єру. У Дніпрі розпочала своє існування нова арт-галерея. Всі тамтешні роботи від яскравих картин до цікавого посуду – твори сучасних українських та закордонних митців. Окрім цього, у арт-просторі вперше в нашому місті презентували картини відомої художниці з Києва Оксани Мась. Її полотна, кажуть, у галереї міжнародного рівня. За бажанням відвідувачі зможуть їх придбати. Вхід вільний. Мы очень тщательно подбираем предметы интерьера и декора. У нас полностью весь ассортимент, он индивидуальный, работается, делается под заказ. У нас очень красивая керамика, все качественно, все высокого уровня. Картины, само собой, это уникальный предмет, тоже подбирается интересное искусство. Также мы предоставляем услугу декорирования под заданный интерьер, то есть уникальное декорирование под заказчика. Книга замість електронних гаджетів. У Дніпрі київська письменниця Лариса Ніцой навчала батьків, як прищепити дітям любов до читання. Учасники тренінгу – родини ветеранів АТО і загиблих воїнів. Саме їм авторка книг для дітей і дорослих дала ексклюзивний майстер-клас та розповіла, як за допомогою книжок можна зробити світ краще. Тренінг у Дніпрі «Як прищепити дітям любов до читання» зібрав 30 родин ветеранів АТО. 38-річний військовий з опасі Дмитро Снитько прийшов разом із донькою Алісою. Обоє переконані, привити любов до читання – це необхідність. У наш час, на жаль, телефони, планшети, у них з рук вирвати майже неможливо, а книгу вони забувають. Тому я сподіваюся, що після цього заходу дитина більше почне читати. Я хотіла б знати, як письменники пишуть книжки. У меня есть одна любимая книга Чарльз Диккенс. Мне стало скучно и мне предложили почитать. Ганна Щасна за професією художниця петриківського розпису. Вона дружина загиблого ветерана АТО і мама шістьох дітей. Ну, насправді діти не читають. І я дуже сподіваюся, що саме ті таємні знання, які передасть нам пані Лариса, допоможуть мені заохотити моїх дітей до читання. У залі малі, дорослі з жадібністю ловлять кожне слово письменниці. І от зараз я вас спробую зацікавити своїми книжками, як дітей, так і дорослих. Лауреатка Всеукраїнської літературної премії і авторка понад 20 книг стверджує, література, на відміну від сучасних технологій, змушує читачів думати. Світ розвивається, війшли гаджети, планшети, комп'ютери, телефони. І книжка програє не тому, що вона гірша, не тому, що вона не така яскрава. Зараз дуже яскраві, красиві книжки. А тому, що книжка змушує думати. Книжка розвиває критичне мислення, а гаджет не змушує думати. Аби прищепити любов до читання, каже письменниця, використовує маленькі хитрощі. Іноді дозволяє читачам самостійно долучитися до створення книги.
Я хочу провести такий конкурс. Хто найкраще намалює Лисюню Вередуню, той буде оформлювати всю книжку. Але у мене умова. Лисюня Вередуня повинна бути ніжна і лагідна. Лариса Ніцой каже, до читання не можна ставитись як до чогось нудного і обов'язкового. До читання треба ставитись як до морозива. Коли мене питають, що, ну, що це значить, я пояснюю, що пригадайте, з якою інтонацією ви говорите про морозиво. А тепер пригадайте, з якою інтонацією ви говорите про читання. А тепер переставте їх місцями. За 2 години тренінгу учасники отримали цінні поради від письменниці та подарунок – книжку від авторки. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Річ у тім, до всесвітньої акції проти насильства у сквері героїв відкрили виставку. На плакатах речі, за допомогою яких чинять насильство у родинах. Серед них цигарки, фен, ключі, молоток, ножиці та навіть дитячі іграшки. Поруч з кожним предметом – реальна історія, як саме його використовували, аби завдати болю. На стендах є інформація, куди звертатися постраждалим від насильства у сім'ї. За даними Нацполіції області, цьогоріч до правоохоронців надійшло понад 10 тисяч звернень щодо домашнього насильства. Експозиція буде у сквері героїв один день, далі її перенесуть до облдержадміністрації. Переглянути її можна до 10 грудня. Річ у тім, що насильство стосується кожного. Воно може торкнутися кожного, як дівчини, як так і хлопця, дідусів, бабусів. Наше завдання – завдання представників державних структур, спільно з громадським сектором, науковцями, формувати взагалі нульову толерантність до будь-яких проявів домашнього насильства. Не іграшками та цукерками єдиними. Дніпровські волонтери напередодні новорічних та різдвяних свят дали поради, як підтримати вихованців дитбудинків. Кажуть, дуже часто небайдужі хочуть привітати дітей, проте не всі знають, як саме. Перелік потреб радять з'ясовувати у волонтерів. Тоді поклик серця, запевняють, дійсно стане благою справою. Ви можете взяти, допустим, із списка одного із дітей, либо полностью приобрести весь подарок, который нужно, либо как-то частично. Мы также будем с 20 декабря эти подарки упаковывать на улице Драгоманова, 19. Это наш студенческий центр. Это где-то в течение недели у нас будет процесс этот проходить. Упаковка будет одинаковая, но содержимое у каждого ребенка будет свое. І на цьому наш випуск завершений. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і нехай щастить!